49%. Така кількість українців підтримує запровадження надзвичайного стану через поширення коронавірусу. Противників такої ініціативи на 6% менше. Тотальна більшість схвалює заборону на проведення масових заходів, страйків, мітингів в умовах надзвичайного стану в країні. 71% не заперечує проти можливого обмеження в'їзду та виїзду в окремі міста та області. Більше половини не проти можливого оголошення комендантської години в містах. Вважають необхідним штрафувати людей за порушення карантину майже 75% респондентів. Водночас 80% українців проти вилучення особистого майна у юридичних та фізичних осіб в умовах надзвичайного стану.